Соціальні підприємці з майстерні «Мрій» ще понад 3 роки тому організували центр допомоги молоді з ментальними порушеннями. Головна мета – сприяти соціалізації таких людей. Ми самостійно готуємо обід. Кожного дня у нас є чергові, у нас є якийсь рецепт. Ми від початку до кінця повністю це все готуємо, накриваємо на стіл, разом їмо, миємо посуд. Тобто наша мета – дати людям відчуття, що вони можуть справлятися самі, що вони можуть бути більш вільними десь в майбутньому, що вони можуть щось допомогти по дому. Разом з молоддю вони також своїми руками уготовляють прикраси, грають в настільні ігри та просто проводять час у дружній компанії. Активісти розповідають, що центр має своїх постійних відвідувачів. І окрім самих працівників майстерні «Мрій», разом з молоддю працюють і волонтери. Це дуже круто, це максимальне задоволення, яке можна отримати, це від спілкування з цими людьми. По-друге, кожна людина має якісь свої маленькі таланти. І, наприклад, мені дуже подобається з ними малювати, щось вишивати, щось майструвати руками. Також на базі центру активісти майстерні «Мрій» організували соціальну підприємницьку діяльність з продажу трав'яних чаїв. Продукція здебільшого для них надходить з Закарпаття. І вже тут вони власноруч її фасують. У нас дуже багато комбінацій насправді трав. Тобто в одному чаї там може бути 10 різних видів сировини. І моночаї, там вже один вид сировини завжди. Ось тут є вечоромашка, є шипшина, липа. Соціальне підприємництво означає, що це не просто бізнес для отримання прибутку, а ще й для допомоги іншим. Тому половину зароблених коштів скеровують на потреби центру. Цінова політика на товар тут досить лояльна. Пакунок ароматного натурального трав'яного чаю коштує від 50 гривень. Ми вирішили, що хочемо бути екологічними не тільки тим, що в нас екологічна сировина, але і максимально дружня до довкілля упаковка. Тому ми вирішили самостійно обрізати, шліфувати, автоклавувати банки від напоїв, доповнювати їх дерев'яною кришкою, і в результаті ми отримаємо таку оригінальну і практичну упаковку, яку можна використати собі в майбутньому для зберігання. А якщо ви повертаєте тару назад до майстерні, то ще й отримаєте знижку на наступну покупку. Зараз, розповідають підприємці, вони планують орендувати більше приміщення та почати виробляти іншу екопродукцію. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда.ТУТ», Львів.